Після чотирирічної перерви міжнародний кінофестиваль «Місто мрії» повертається у Рівне. З 5 по 8 червня у залі камерної і органної музики Рівненської обласної філармонії відбудуться кінопокази українських та закордонних стрічок. П'ятий Рівненський міжнародний кінофестиваль проходить на підтримку впровадження стратегії розвитку культури Рівного до 2030 років. Кінофестиваль є такою знаковою подією, яка є такою не лише в межах міста, не лише для нашої громади, а і буде культурним гачком і для гостей міста, зокрема. І насправді надзвичайно приємно, що наша стратегія розвитку культури до 30-х років не пилиться на антресолях управління, а відгукується в серцях наших митців. Впродовж 4 днів глядачам покажуть такі повнометражні фільми, як «Щедрик» 2021 року, «Памфір» 2022, «Бачення метелика» та інші. Деякі стрічки короткого метру будуть вперше показані глядачам. Конкурсна програма буде складатися з 3 номінацій. Це повний ігрові фільми, короткий метр, ігрові фільми і документальні фільми за тематикою екології «Поранена земля» про шкоду війни, яка наносить екології. Загалом організатори отримали 100 фільмів ігрових і документальних на відбір до конкурсної програми кінофестивалю. Це Сполучені Штати, Польща, Німеччина, в копродукції Франція, Словаччина, Сербія. І ще ряд європейських країн. І, звичайно, фільми з України. Цьогорічний кінофестиваль проходить разом із музичним фестивалем «Рівненські класичні резиденції». Ми спільно проведемо урочисте відкриття міжнародного кінофестивалю «Місто мрії». І це буде дуже цікавий концерт, який ми вже готуємо за участю нашого камерного оркестру та солістів філармонії, і не тільки філармонії. І цей концерт ми назвали «Кіноманія». Звучатимуть музичні твори з світових кінофільмів. Вже 15 травня організатори оголосять увесь список фільмів, які будуть представлені на фестивалі. Зіркове журі, а саме Володимир Войтенко, Наталія Сумська, Рима Зюбіна, Дмитро Ленартович, Андрій Осіпов вже на початку червня будуть визначати переможців Рівненського міжнародного кінофестивалю. Вхід на відкриття платний на дні кінопоказу за запрошеннями. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко, випуск новин.